Тож ми відкриваємо нашу мапу столиці, і станом на цю годину ми можемо повідомити вам, що ситуація на автошляхах Києва за 10-бальною шкалою можна оцінити в 0 балів. На дорогах практично вільно. Найбільші затори можуть спостерігатися тільки на Броварському проспекті, на Русанівському мосту. Це незначні затори. Інших великих ускладнень і заторів немає наразі. Можемо вам повідомити також, щоб зручніше було вам орієнтуватися ситуацією на столичних переправах. Наразі у нас ситуація така. Московський міст на правий берег 2 бали, на лівий берег 0 балів. Міст метро на правий берег 9 балів, на лівий берег 1 бал. Міст Патона в обидві сторони 0 балів. Південний міст на правий берег 2 бали, на лівий берег 0 балів. Дарницький міст в обидві сторони теж 0 балів. Ось така ситуація у нас на дорогах столиці. Також можемо повідомити вам, що на цю годину вже зафіксовано 3 дорожньо-транспортних пригоди, тож бажаємо водіям нашим бути обережними. Перше переведення годинників на літній час запропонував Джордж Гадсон у 1895 році. Однак його стаття, яку він направив до Велінського суспільства філософів, не викликала великого інтересу. Перша країна Європи, яка підтримала Уліте, була Німеччина. У Німеччині почали переводити годинники на літній час під час Першої світової війни з певними цілями, а саме, щоб зберегти вугілля. Переведення часу почалось з 30 квітня 1916 року. Союзники Німеччини і інші країни почали користуватися цією системою через рік. Ми ж почали переводити годинники не так давно. Як варто готуватись до переведення годинника у нашому сюжеті? Робочий день Галини починається о 5-й ранку. Для того, щоб вчасно потрапити до офісу, вона прокидається о 4-й. До ранкового графіку дівчина звикала довго і тепер може прокинутись навіть без будильника. У Галі нетиповий режим, тому вона навіть вирішила жити сама. Я спеціально переїхала від своїх батьків і сестри, щоб вони мали змогу від мене відпочивати, тому що я йду дуже рано, приходжу дуже пізно. І завжди, коли я йду з дому, я завжди їх бужу. Звісно, не усім доводиться прокидатись так рано, але вже цієї неділі українці переведуть стрілки годинників вперед, тож всім, хто працює, доведеться прокидатись на годину раніше. Найбільшим стресом переведення годинників може стати для людей, що вже мають розлади сну. Порушення може викликати як стрес, так і хронічне захворювання. Зокрема, проблеми зі сном мають 80% гіпертоніків. Хто має вже великі проблеми до цього моменту, які страждали 5, 7, 10 років, мають порушення сну, і тому для таких пацієнтів певна річ, такий перевод може трошки щось провокувати, або гіпертонічний криз, або порушення ритму, тобто недосип. Але в кожному разі до зміни часового графіка, а відтак і біоритмів, варто готуватися заздалегідь. Лікарі радять за кілька днів почати раніше засинати. Лягати потрібно в 22 години, тобто вже коли нема світла сонця, да, тобто вже темно, людина уповільнюється всі біоритми. Прогулянка, масаж, спортзал – ні. Спортзал закінчимо на 19-ту годину. Ванна, легкий бутерброд, стакан молока з медом. Діточок положили в 9-й годині спати самі, щоб змогли лягти в 10-й. Лікарі кажуть, що варто скласти детальний графік справ, у якому вказати все, починаючи від сніданку і закінчуючи тим, що треба взяти з собою. Завдяки цьому ви нічого не забудете і все встигнете. Наприкінці 17 століття в Шотландії було прийнято закон, який забороняв певним державним службовцям обіймати посаду міського аудитора. Тим самим вперше було введено в дію основний принцип незалежності аудиторів. Недарма ми заговорили про це, адже наш наступний гість – перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Геннадій Пліс, який зараз нам розповість про електронний аудит в Україні. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що ви завітали до нас. А найперше, що хочеться дізнатися, Київаудит, сайт, він у нас вже був, працював, зараз ви його оновили. Чому вирішили оновити? Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, що Віталій Володимирович декларував своїм пріоритетом прозорість влади, онлайн-присутність і централізований контроль. Тому саме виходячи з цих завдань, сайт було оновлено, і на сьогодні ми можемо стверджувати, що фактично він на сьогодні самий прозорий, який є на просторах державних органів влади. Які функції додали, аби забезпечити ось цю прозорість?
Раніше ми могли бачити на сайті лише річний план закупівель. Тепер фактично кожен документ кожного тендерного комітету, яких у нас, до речі, більше 350, то сьогодні ви можете фактично всі документи, там звернення, акцепт, звітність про закупівлю, договори, все бачити на сайті. А хто подає інформацію на сайт і чи зобов'язані вони це робити? Звичайно, зобов'язані, тому що ми хочемо, щоб ми були прозорими. По-друге, ми фактично організували імпорт інформації із системи «Прозоро», із департаменту комунальної власності, із департаменту фінансів, із інших установ, з тим, щоб наші підприємства вводили інформацію як можна менше. Тому що не хочеться, щоб вони робили це двічі. Тому якщо вони заповнили якусь звітність на департаменті комунальної власності, ми ці дані відтіля імпортуємо. І тому більшість інформації ми імпортуємо, але частина, звичайно, вводиться нашими підприємствами безпосередньо. Вся інформація, яка є, вона одразу викладається, чи, можливо, щось залишається для внутрішнього контролю? Ну, я б сказав так, відсотків 5-7 інформації є недоступною для громадськості, тому що, відповідно до закону про державні закупівлі, вона дійсно заборонена для оприлюднення. А яка спостерігається ефективність запровадження такої платформи, можливо так сказати? Мені здається, дуже висока, тому що наявність нашого порталу за каденцію Віталія Володимировича дозволила попередити фінансові порушення саме в сфері тендерних закупівель десь на 2 мільярди 800 мільйонів гривень. Тому, крім того, це дуже гарний інструмент попереднього контролю. Ми моніторимо ситуацію постійно, нам допомагає громадськість, яка сьогодні контролює наш сайт. І навіть правоохоронні органи сьогодні вже направляють нам запити, не додаючи інформацію чи документи до своїх запитів, а просто посилаючись на наш портал, що у вас там на порталі є те і те. Прошу дати нам більш детальну інформацію чи направити працівника для знайомлення з матеріалами. На даний момент цей сайт працює вже в повному режимі? Чи плануються ще якісь додаткові функції додаватись, розвивати його? Звичайно, зараз він працює в повному режимі, але іноді ми додаємо нові можливості, і тому деякі функції можуть частково не працювати, коли ми їх оновлюємо чи тестуємо. Але можна впевнено стверджувати, що сьогодні, окрім 6 аналітиків, яких є в департаменті фінансового контролю та аудиту, ми маємо в якості аналітиків всіх киян, які дуже часто надсилають нам інформацію з приводу того, що щось їм не подобається, ціна закупівлі, чи договір, чи інші документи. Тому це для нас дуже корисно, тому що сьогодні... Ви зважаєте на певні побажання, так? Звичайно, ми повністю реагуємо і відповідаємо. А от електронні торги, в чому їх перевага? По-перше, відсутність людського фактору, комп'ютер взяток не бере. По-друге, це оперативність. На сьогодні великою перевагою нашого порталу є те, чого, до речі, громадськість не бачить. Це внутрішній канал обміну інформацією між нами як департаментом та всіми нашими комунальними підприємствами. До речі, їх 1900. Тому на сьогодні фактично через цей портал ліквідовано бумажний документообіг між нами. І вся інформація, всі наші запити, всі їхні відповіді йдуть в рамках цієї системи. Тому вона оперативна і, як кажуть, зберігаємо ліса. Коли будуть перші фінансові результати, коли можна буде їх вже побачити і коли можна буде підбити підсумки? Всі фінансові результати з'являються на порталі регулярно. Одразу? Щоквартально. Це звітність департаменту. А по результатам кожного аудиту на порталі ми викладаємо самі матеріали аудиту і інші документи, що стосуються цієї перевірки. До речі, там не лише матеріали нашого департаменту, а й взагалі, якщо будь-який зовнішній орган прийшов, перевірив наше підприємство, то це підприємство і виявив недоліки, то це підприємство зобов'язане загрузити цю інформацію на портал. І тому на сьогодні по кожному підприємству ви можете бачити не лише там фінансову звітність, бюджетні запити, а й матеріали всіх зовнішніх перевірок, які їх перевіряли. Тобто ми показуємо все те, що нас навіть негатив. Все, як є насправді. Так. Трішечки хочеться поговорити про сам сайт, про цю платформу. Хто є її розробником? Практично це наш департамент у співпраці з такою компанією, як Viaduct Telecom. Вся ідея порталу, вся структура його, весь контент – це напрацьовуємо ми. А
партнер допомагає нам все це реалізувати в технічному вигляді, як програмисти, і тому співпраця. А от скільки коштів буде отримати міський бюджет? Є якісь у вас, тобто, приблизні прогнози за рахунок цієї платформи? Ну, до речі, в 2015 році доходи бюджету збільшились на 30%, і це каже про те, що дійсно на сьогодні вже корупція в сфері закупівель завдяки цьому порталу практично виключена. Сьогодні є, якщо якісь корупційні такі складові, то вони кроються виключно в інтелектуальні складові, такі як деталі технічної документації. Тому що завищити ціну ви вже не можете. Весь Київ її бачить, всі ваші конкуренти її бачать. І тому маніпулювати ціною вже неможливо. Тому залишаються якісь такі досить технологічні маніпуляції, як, наприклад, ви зазначаєте в документації, там, департамент медицини, що необхідна поставка ліків в ампулах 80 міліграмів. Нормальному нашому аналітику це нічого не говорить, а медицинському працівнику це каже про те, що лише одна чи дві компанії в Києві чи в Україні виготовляють свої ліки в такій упаковці. Тому от такі тонкощі, які досить складно ідентифікувати навіть нашим аналітикам. Хочеться трішки поговорити про ремонти транспортних доріг. Знаємо, що в поточному році Києва капітально відремонтують 44 дорожні об'єкти та проведуть поточний ремонт понад 400 тисяч квадратних метрів. А покриття автошляхів, розкажіть, які вулиці і транспортні розв'язки першочергово плануєте реконструювати і ремонтувати? Ви дійсно сказали, що поточний ремонт 400 тисяч квадратних метрів. Я б звернув вашу увагу, що в 2014 році це було 132 тисячі квадратних метрів. Суттєві зміни. В 2015 році вже 300, а в цьому році 400. Ну, це ви кажете про поточний ремонт, а є ще капітальний. І якщо в 2014 році це було 200 тисяч квадратних метрів, в 2015 році 800 тисяч квадратних метрів, то в цьому році це буде більше мільйона. Тому ви бачите, що зміни не в 2, не в 3, а в 4 рази. І ми будемо наращувати ці темпи, і в цьому сподіваємось на той експеримент таможений, який ввели в цьому році, що 50% надходжень сверх індикативу таможеного йдуть до міського бюджету і можуть використовуватися на дороги державного значення загального користування. Ну, ми зараз погоджуємо цей перелік доріг, і я сподіваюся, що найближчим часом ми закінчимо ці процедури. Тому завдяки цьому, як кажуть, експерименту, ми отримаємо як мінімум 300 мільйонів, а якщо все буде гарно, то це буде більше мільярда гривень. А це практично подвоє наші витрати на ремонт доріг. Тобто, чи є зараз, чи вже знаєте, які вулиці ви першочергово будете ремонтувати? Так, це, як звичайно, наші магістральні. Це проспект Перемоги, проспект Бажана, перетин проспекту Перемоги і Щербакова, це Південний міст. І взагалі, з метою підвищення інформативності, зараз ми напрацьовуємо такий механізм, як сподіваємось, що найближчим часом з'являться бігборди на тих вулицях, які дуже, якими наші кияни дуже недовольні. На цих вулицях буде чітко визначено, коли буде проведений ремонт саме цього участка дороги і коли його буде закінчено. Тому я сподіваюся, що 2-3 тижні і такі бігборди з'являться, щоб люди знали, що ми працюємо і сподіваюся, що вирішимо їх паралельні питання. А самі роботи, коли плануєте починати вже? Вони вже початі. І як тільки є погода, то вже ямочний ремонт, він вже проводиться. І є такі роботи, як ще проєктування. Це теж дуже важливо. І воно здійснюється, як кажуть, з початку року. А також знаємо, що у 2016 році заплановано у вас з держбюджету виділити 22 мільйони гривень на закупівлю техніки. От що саме ви плануєте закупити і куди будуть розподілятися, в принципі, ці гроші? На яку саме техніку?